Щонайменше двоє людей поранені внаслідок авіаракетного удару по Авдіївці, повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. 9 поверхів будинку зруйновано до фундаменту, під завалами можуть перебувати до 5 людей. Російські терористи продовжують систематично руйнувати місто, наголосив Кириленко. Нині у Авдіївці залишаються 1700 цивільних. Також голова ОВА повідомив, що зранку росіяни завдали удару по Турецьку. Попередньо атакували авіабомбами. Пошкоджено школу, в якій розташовано пункт незламності, прибудову до храму і багатоповерхівки. Постраждалих немає. 33-річний житель Вовчанська зазнав поранень внаслідок обстрілу РФ. У стані середньої тяжкості його госпіталізували, повідомили у поліції Харківщини. Також близько 11-ї години російські військові завдали удари по селу Липці. Було близько 10 влучань, пошкоджені будинки, розповів Суспільному начальник сільської військової адміністрації Олексій Слабченко. Прокурори розпочали досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. В Україні створять корпус морської піхоти з новими бригадами. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. З нагоди Дня морської піхоти глава держави відвідав передові позиції Збройних сил України у смузі оборони Вугледар-Мар'їнка в Донецькій області. Держава робитиме все для розвитку цього вашого важливого міцного роду військ, для оснащення нашої морської піхоти сучасною зброєю, сучасною технікою та для створення нових бригад морської піхоти України. Тих, хто вже вміє робити навіть неможливо, стане ще більше. Слава вам, слава усім морським піхотинцям України, слава нашому народу, слава Україні. Президент також поспілкувався з українськими воїнами та вручив державні нагороди. Наприкінці заходу морпіхи подарували президенту свій прапор, пам'ятну плакетку та шеврони всіх частин морської піхоти. Постачали в РФ комплектуючі для виробництва підводних човнів. У Волинській області Служба безпеки ліквідувала ще одну тіньову схему продажу стратегічно важливої продукції з України в РФ. До організації оборудки причетний керівник однієї з волинських компаній. Зловмисники задіяли афілійовану фірму на території однієї з європейських країн. СБУ встановила, що керівник цього підприємства співпрацює з терористичними організаціями ЛДНР. Від початку повномасштабного вторгнення зловмисники нелегально продали в РФ майже 200 тисяч одиниць критично важливих виробів. Пропонували оформити так звані соціальні виплати, натомість привласнили понад 6 мільйонів гривень. На Львівщині правоохоронці викрили злочинну організацію, учасники якої ошукали понад 1500 людей. Зловмисників затримали, їм повідомили про підозру. Це мешканці міста Кривий Ріг та Львівської області, неодноразово судимі, які спеціалізувалися на виготовленні та розповсюдженні фішингових повідомленнях, де пропонувалася одноразова допомога для громадян України від президента України, УНІСЕФ та ООН. Дані фішингові послання надавали можливість зловмисникам отримати інформацію про банківські карти потерпілих, логіни і паролів до онлайн-банкінгу. Після чого вони здійснювали заміну фінансового номеру телефону потерпілим на свій та збільшували кредитний ліміт по картках. «Укрзалізниця» планує тестувати жіночі купе. Компанія працює над комплексним підвищенням безпеки поїздок. Зокрема, вводить відеоспостереження та кнопки виклику провідника. Про це повідомила прес-служба компанії. Поточне рішення «Залізниці» – допомогти жінкам почуватися комфортніше та безпечніше за допомогою комплексу заходів, одним з яких стане пілот з жіночими купе. Компанія тестуватиме їх упродовж декількох місяців. Подальші рішення будуть залежати від реального попиту та відгуків, зазначив голова «Укрзалізниці» Євген Лященко. Жіночі купе будуть на декількох обраних маршрутах далекого сполучення. Придбати квиток можна через мобільний застосунок «Укрзалізниці».